нашу квартиру. Значить, у нас є вихідні дані, у вас є вихідні дані, які я надавав вам. Це DVG-файли, також є допоміжні моменти, це з PDF-файлами, які можна використовувати. Якраз ми сьогодні будемо і використовувати якраз DVG-файл. Перше я покажу на прикладі певної квартири. Вона може буде інша, я не знаю ще, але все одно принцип буде однаковий, може там трішки щось зміню, але все одно все залишається однаково для будь-якого. У вас теж інша квартира, тому, скажімо так, немає особливої різниці. Але принцип він однаковий всіх. Я покажу декілька варіантів. Їх буде, скажімо так, 3. Перший варіант такий основний за допомогою DVG-файлу. Також другий варіант – це 2 варіанти в 3D Max, третій варіант – це за допомогою, наприклад, той ж самий Archicad. Я вам покажу, як перегнати з Archicad в 3D Max, але працювати ми будемо трішки пізніше. Ми не будемо з нею працювати, я просто покажу деякі моменти. Працювати ми будемо, звісно, з моделі в 3D Max, тому що я покажу, чому вона не дуже така. Які її мінуси, може плюси, але мінусів багато, якщо використовувати модель Archicad для подальшого певних дій, тому, скажімо так, щоб було зрозуміло. Значить, у нас є, перше, у нас є якийсь план, ми його зберігаємо, зберегти як, звичайно, DVG-формат, зберігаємо, DVG-flat, наприклад, то я собі написав, наприклад, формат DVG вибираємо, зберегти, я пишу, він мені зберіг тільки на те, що мені потрібно. Перед тим, як зберегти, ми вибираємо рамку, я забув, бігуща рамка, тобто те поле, що ми будемо зберігати, а не все, тобто він зараз мені зберіг все, а мені потрібно тільки ту частину, яку мені потрібно. Ще раз файл, ще раз зберегти як, вибираємо так, зберегти. Він мені хоче підтвердити у мене, чи дійсно я так, я пишу область бігущої рамки, все. Це ми зберегли 2D-формат, тільки 2D-формат, і тепер можемо зберегти 3D-формат. Ми нажимаємо файл, зберегти як. Формат я вибираю 3DS. Є 3 формати таких основних 3D-виду, тобто сприйняття 3D-об'єму якогось в різних програмах, тобто це формат FBX, OBJ і 3DS. Це 3 такі формати, які, в принципі, це таке розширення, певне розширення, яке сприймають майже всі програми, 3D-програми, і Blender, і 3D Max, Cinema 4D, так як Archicad він так працює з такою програмою Cinema, є прямий вивід, Cinema 4D файл, але ці файли, вони відкриваються в будь-яких програмах, тому що, наприклад, рідний файл 3D Max не відкриється в Archicad, сам файл Archicad не відкриється ніколи в 3D Max, тому є такі посередницькі розширення, які допомагають це зробити, тобто відкрити щось збережене в 3D-форматі, відкрити щось в іншій програмі. Я вибираю 3DS, я його постійно вибираю, він, звісно, може трішки уступає OBJ або OBX, але я звик використовувати 3DS, одна причина те, що він точно я точно впевнений, що масштаб буде збережений, тобто мені важливо масштаб, тобто щоб модель була один до одного. Пишу зберегти, я перезавантажую, і тут я вибираю, тут є 4 варіанти, як я хочу зберегти, потім є одиниця вимірювання. За замовчуванням, якщо ви перший раз будете робити, у вас буде одиниця стояти, ви ставите 1000. Потім, якщо ви будете працювати подалі в різних файлах архікадовських, то воно буде вже запам'ятає цей вибір і буде стояти 1000. Тобто, якщо перший раз, то у вас буде стояти 1.
Один це неправильно, 1000 ставимо обов'язково. І тут воно вибирається, як ми хочемо зберегти, тобто мається на увазі, що буде як 3D Max краще, тобто він рекомендує 3D Max якось так об'єднати в одні масиви, тобто в один такий об'єкт, не групу об'єктів, а в один такий масив об'єкт, за якимось критеріями, за критеріями єдиного покриття, за критеріями слоя покриття, з критеріями там тип елементів або звичайний архікад, це просто буде, всі елементи будуть розрізнені. Тобто от всі боксики, все з цього, що у нас є, це буде багато-багато елементів. Покриття ми бачимо, тут у нас об'єкти мають однакове покриття, от і вони якраз будуть одним масивом. От, ну, наприклад, зберігаємо. От, все зберегли, тепер включаємо наш 3D Max. От. І відкриваємо його. Краще, звісно, на якийсь топ вийти, тобто зверху, да? Файл, імпорт. І от, наприклад, сам project, я маю на увазі 3ds формат. Нажимаю Open. Тут я зі всіма пунктами я приймаю всі ці пункти, пишу ОК. Тут я не приймаю, це не потрібно, це у нас він хоче підлаштувати свою анімаційну цю стрічку під, щоб 3D-Max стрічка, ця часова, я маю на увазі, да? Ну, це шкала, вона підлаштувалася під файл, який зараз завантажується. Ну, я кажу, що ні, я цього не хочу, і все, воно завантажилося. Тут є сонце, ну, таке воно все видаляється, є камера, тобто камера і сонце. Це внутрішнє освітлення цієї сцени в архікаді, воно тут конвертувалося, воно не потрібно, воно не використовується. І камера – це створення, з якого елемента я створював, тобто зберігав оцей з цього елементу, от воно мені в 3D Max сконвертувало цей в камеру. Певний кадр. Да? Тобто такий вигляд має ця модель, яка в 3D Max. Ну, вони багато мінусів, ніж плюсів, ми її не будемо використовувати, тільки пізніше покажу я, які певні моменти є. Це там буде окрема тема, вона підв'язується під цю окрему тему, це пізніше. Значить, це стосується такого. Значить, основне у нас, да, це перший, скажімо так, варіант, не головний. Головний варіант другий і допоміжний, третій буде варіант. Третій я пізніше покажу, сьогодні не встигнемо. Значить, імпорт теж саме. І у нас ми вибираємо DVG формат, Open. Тут ми вибираємо, тут виникає таке вікно, постійно буде, у вас буде таке вікно. Не пугаємося, нічого тут страшного немає. Ми тут нічого майже не будемо робити. Я думаю, що взагалі нічого. Все у нас тут є, якщо ми все зберігаємо в нормальних одиницях вимірювання і тому подібне, тому нам не потрібно буде додаткові якісь дії робити. Значить, у нас є spline, почнемо з кінця, spline rendering. Нам це не потрібно, тому що це програма, 3D Max автоматично ці лінії 2D, це зараз ми завантажимо лінії 2D, вони будуть переконвертовуватися в 3D-елементи, тобто лінія буде створюватися як труба якась. Нам це не потрібно, тому йдемо далі. Layers. У нас layers, вони зберігаються як є, тому що, в принципі, в архікаді це звичайні, звісно, леєри, тобто слої певні, да? Якщо ми відкрили б цей файл в автокаді, тобто рідний для нього файл DVG, да? Можна було б почистити. Якщо автокаду немає, нічого страшного, йдемо далі. І у нас є Geometry. Geometry тут все нормально, тільки перевіряємо. Там, де Model Scale, там написано Incoming File Units, тобто він підтверджує, що той файл, який заходить до 3D Max, він має значить, одиниці вимірювання міліметри. І нам не треба ставити галку Rescale, тобто все нормально. Тобто він як було, так і все він зробить добре. Все інше нам, в принципі, не потрібно. Це стосується
якісь опції, тобто налаштування геометричних налаштувань, кадовських налаштувань. Ну, це якщо ми будемо використовувати, це нам не потрібно, це нам потрібно тільки як подложка. От. Нажимаємо ОК. Все завантажилося. От таким чином нам завантажилося от 2D елементи нашого DVG файлу. Тобто тут давайте ми поміняємо. Вот. Значить, от такий от я просто вибрав всі лінії і тут. Колір, просто колір поміняв, він не буде відображуватися. Ну, взагалі лінії не відображуються в рендерингу, тому, скажімо так, воно так і залишиться. Потім, все одно ми потім все видалимо, нам воно не потрібно бути, ми піднімемо стіни і все, нам цього буде достатньо. Значить, це ми зробили. Перше, якщо заважається, дратується сітка, то ми вимикаємо її за допомогою клавіші G. Тепер, якщо у нас от порівняно з минулим заняттям, у мене щось там змінилося зверху, там, да, якесь там табло, ну, щось там помінялося. Це не страшно. Це я собі там додав, ви це теж можете зробити. Значить, або, я що хотів сказати, от якщо ви там почали робити, і у вас щось злетіло, да? Якась панель зверху злетіла, або там ця от ліва панель, да, з слоями, або там права панель, і ви не знаєте, де її, ну, наприклад, от ліва панель, вона ніяк не відокремлюється тут, якщо ми нажимаємо праву клавішу. От, її можна вимкнути, а от вимкнути її якось так складно. Тому у нас є Workspace, саме верхній кут, правий верхній кут, у нас є Workspace, і тут є перелік того, що можемо вибрати. Да? Перелік того, що можемо вибрати. І от там є внизу Reset to Default State. Тобто, якщо ми це нажимаємо, то от те, що ви десь втратили, десь щось там закрили, десь щось перемістили, там, ну, тому що там багато з вас, скажімо так, не працювали, це нормально, то ви можете повернути, як було от при відкритті вашого 3D Max. Якщо щось не трапилось, от, якщо не з'явилися якісь панелі, які вам потрібні, то ви тоді можете вибрати, поклацати оці от вищі Alt Menu, Toolbar, там Designs, ну і так далі. І там точно буде, воно щось з'явиться. А потім, якщо вам щось буде не потрібно, то ще раз йдете правою клавішою по вільному місці, цьому там, да, сірому, там, де оця табло команд, да, ви просто галки знімаєте там з того, що вам не потрібно. От з того, що вам не потрібно. Це, скажімо так, щоб ви не пугалися, що в мене щось не те, що у вас. Тобто все нормально. Да, відрізняється, але... Пробачте, в мене от виникло питання. Пробачте, що перебиваю вас. Прошу. Я так зрозуміла, нам от той план, що ми обрали для презентації, треба спочатку накреслити в сторонній програмі, а потім перенести її креслення сюди, щоб потім зробити 3D-модель? Ні. Я якраз вам, ви уважно там дивилися, я скинув в завдання, не в матеріали, а завдання. Перелік, давайте зараз ми навіть і зайдемо, подивимося. Так, 352 група. Да, от є завдання. І тут я скинув, от внизу є DVG-файли, бачите? До першого варіанту, тобто воно відповідне. Перше, друге, третє. Це якраз той DVG-файл, який зараз я демонстрував. Це просто я показав, як я зберіг. Як, ну, так, додатково. Але вже воно є. Тобто ви вже використовуєте вже готовий файл і починаєте роботи от з того моменту, як я її перейшов в 3D Max, нажав файл, імпорт і так далі. І таким же чином далі я продовжую працювати. Тобто вже все є, нічого креслити вам не потрібно. Тобто ми зберігаємо оцей файл, той, що ви тільки що показали за варіантом.
і відкриваємо його одразу в 3D Max. Ні, ви нічого не зберігаєте, у вас вже є. Тобто у вас оцей файл, ну, уявляємо, що, наприклад, от ви завантажили собі файл DVG, той, що тут є. Да? От ви зайшли в Google Class, Так, да, зайшли, тобто скачали його. скачали кудись там в папку. От, наприклад, от у мене там, де он там, от, DVG Flat, от DVG Flat. Це ваш файл, він буде називатися у вас відповідно там 01 DVG. Все. Ви заходите в 3D Max, от, відкрили його, цього всього немає. От, я ж все показував. Файл, імпорт, і далі вибираєте папку, де воно у вас стоїть, вибираєте файл, як він там називається, імпорт я назвав. Зараз імпорт. Ну да, імпорт. Зараз. Імпорт. Я експорт нажав. Імпорт нажимаєте, да, і от воно у вас там викидує кудись там, куди вам потрібно, і вибираєте в цей DVG файл, open і все. От. Якщо щось не зрозуміло, і ще раз кажу, що я записую відеоурок, ви можете ще раз передивитися. От. І у вас це все я показував, тому я не буду повторюватися. Якщо будуть питання, то можете передивитися ще раз відеоурок. Я скину сьогодні запис минулого і от сьогоднішнього. От і все. Ви будете відеоурок скидувати в нашу групу чи в Classroom? Classroom. Ага, зрозуміло, дуже дякую. Classroom, все в Classroom. А я ніякий, да, не скидував. Ну да, першу я не записував, другу, я все скину, да. Я забув. Завдання є і так далі. Я не скинув тільки ці, да. Матеріали я створюю заново і новий, я маю на увазі, новий матеріал, папку з матеріалами, там буде якраз відеоуроки. Відповідно, по дням, по парам, все я напишу, щоб було зрозуміло. Ну і все, і далі як воно було. Повертаємося до нашого плану. Тобто все ви відкрили, оцей план, що ви скачали, у мене з Google класу, з цього, ви вже нічого ніде не зберігаєте, ви вже прямо от його вносите таким способом в 3D Max. Це я просто показав, як в Архікаді можна зберегти оцей DVG файл і так далі. Може, трошки заплутав, але все одно це така, хто не знав, наприклад. Так, значить, тепер це я показав, якщо у вас там щось втратилося, да, стосовно меню, вашого меню, а головних таких моментів, тулбарів ваших і так далі. От, значить, якщо це стосовно цього. Чи далі ми переходимо на те, щоб нам потрібно зробити модель нашої квартири, щоб вона нагадувала таке нагадувала, тільки щоб вона була в 3D Max, і правильно, звісно, да, зроблена і так далі, тому що, звісно, 3D Max є 3D Max. Рідна програма, тобто для 3D Max взагалі дуже мало програм, які нормально працюють. Значить, це дуже мало програм, які добре співпрацюють, їх, мабуть, і немає, які добре співпрацюють з 3D Max. Тобто він такий одноосібний, тобто він все в ньому добре виходить, тому, скажімо так, долучати таким чином воно не дуже. Навіть Revit, навіть Autodesk. Навіть Archicad, я вже мовчу, воно не дуже якісно все це робиться. Тому ми, скажімо так, і працюємо в Archicad, в 3D Max. Значить, нам потрібно створити стіни. Да? Яким чином? Нам щось таке потрібно створити, примітивне, да? Щоб потім з цього можна було модифікувати і зробити те, що ми, щоб воно було, якась модель була, да? 3D-модель, щоб можна було далі працювати. І щоб вона була, правильна, звісно, я вже не буду повторювати. Значить, ми починаємо з того, що ми створюємо якийсь примітив, тобто create, да, з правої сторони, create, shapes, вибачайте, geometry, і geometry, це мається на увазі, що це буде і полігони, і одноразові полігони, і точки, і грані, і тому подібне. Тому ми починаємо з плейну, просто його будуємо.
Значить, у мене є прив'язки. Значить, я буду розповідати поступово по прив'язкам. Я вже теоретично розповідав на минулому занятті. От, але зараз ми будемо користуватися прив'язкою 2,5, в принципі, постійно. Інколи 3. Ну, 2 я майже не використовую. 2,5, він такий універсальний. Тому він, в принципі, 2,5. Значить, нам потрібно створити щось, що я сказав, да? Тобто якусь болванку просту, до якої ми будемо щось, або з якою ми будемо щось робити, або до якої щось будемо прикріплювати і тому подібне. Значить, у нас є прив'язки. Да? Ми можемо нажати правою клавішу мишки на 2, ну, от у вас буде 2, або 2,5, або 3 написано. Ви нажимаєте, вибираєте 2,5, нажимаєте тут. Тут ви вибираєте Vertex. Якщо ви будете використовувати Alt-Menu and Toolbar, це Workspace, то у вас оці основні прив'язки будуть на табло, вашому Main Toolbar. От бачите, я вимикаю Vertex, пропадає така піктограмка з прив'язкою. Да? Я включаю, вона знову включається. Тобто ви можете робити це і тут, не заходити сюди. Ну, це зручно, незручно, не знаю. Воно є і є. Значить, це Vertex ви залишаєте, це інше, нічого не потрібно, тільки Vertex. І там, де Options, ви включаєте галку, там, де Enable Access Constraints. Отут включаєте. Все. І у вас, бачите, от якщо вона відключена, цей піктограмка відповідає за цей YX, да, отам. Це таке прив'язка стосовно площини. Тобто Vertex – це прив'язка до вертексу, а от це означає, буде прив'язуватися до площини, ну от вона таким цікавим чином прив'язується. Ми включаємо її, і все. Просто хрестик нажимаємо, і все. Це у нас прив'язка є, от прив'язка, вона, бачите, да, ми підводимо до певного якогось елементу і підсвічується жовтим таким хрестиком. Це от якраз та прив'язка по вертексу. І ми будуємо просто плейн з якоїсь точки до чогось. От таким чином. Зараз неважливо, не треба прив'язатись кудись. Одесь так зробили все, щоб вона трішки була ширше стіни. От таким чином воно створилося. Давайте перейдемо на Face. На Face, тобто отакий плейн є перша така частина стіни. Да? І далі ми будемо її модифіковувати. Ну, перед тим, як модифіковувати, тобто вже переходити до полігонального моделювання, я там хочу такий важливий момент сказати. Значить, це про становище об'єкта, фізичне становище. Значить, що мається на увазі? Є примітивне становище об'єкта, як оцей плейн. Якщо ми зайдемо в Modifier, да, наступна вкладка, це такі основні дві вкладки, найголовніші, да, особливо там, на даному етапі. Є інша вкладка Modify, вона показує становище цього об'єкта, тобто його там тут можна налаштовувати, або змінювати, або щось. Є два становища основних. Це примітивне становище, коли воно от просто можна змінювати тільки довжину, ширину і все, ну і додавати якісь там сегменти. І друге, це фізичне становище, це становище, називається, це модифікатор, і ми зараз його примінимо, це Edit Poly. Це найголовніший модифікатор взагалі із всіх модифікаторів, які є в 3D Max, це один найголовніший, який якраз за допомогою якого ми і створюємо взагалі предмети якісь, без урахування модифікаторів і інших плагінів. Це, от якщо ми скопіюємо, да, скопіюємо сюди, просто я зажимаю Shift, кудись копіюю, зажимаю Shift, вектор, який мені потрібен, тобто куди мені, і відпускаю все. Тут поки що копія, я потім це поясню, це не зараз. Що таке інстанс, що таке референс, це важливо. Да? Постійно, коли ви будете щось копіювати, постійно у вас буде виникати така опція, да? Тобто вікно таке постійно. Значить, у нас є становище примітивне і становище Edit Poly. Значить, ми вибираємо об'єкт, будь-який, да, наприклад, і от там, де Modify List написано, ми нажимаємо на цю назву, да,
І от такий от перелік вибігає. Дуже багато всього, звісно, ми, звісно, все не будемо. Тільки такі основні. Всі вони не використовуються зараз. Я не знаю, навіщо вони потрібні. Ну, щось там чиститься, але все одно воно, ну, скажімо так, десь там 20%, 15-20% воно не використовується, тобто є інші плагіни, є інші речі, які допомагають. Це просто якщо плагін не встановлюється або інше, то використовується. Ну, зазвичай що зараз з плагінами проблем немає, це я просто так говорю. Теоретично, скажімо так. Тому воно от стільки от, модифікаторів вони є. Ми будемо використовувати якийсь невеличкий процент, тобто не пугаємося, що. Значить, саме основний це у нас знаходиться майже на початку, називається Edit Poly. Не плутайте. Не плутайте з Mesh, Normal, Patch, тобто тільки Edit Poly. Це такий слой, це, взагалі модифікатор це слої, як в фотошопі. Вони діють таким же от, схожим чином. Тобто воно діє як є основа, да, от є от, той малюнок, наприклад, і та основа, або ви самі намалювали в фотошопі, або завантажили якусь картинку. Це основа. Це такий аналог зараз от Plane. Оцей Plane – це картинка, що завантажили в Photoshop. Інші слої, маски і тому подібне, це от всі модифікатори, що будуть зверху. Їх можна вимикати, видаляти. От є око, да? Тобто ми його можемо, от, наприклад, там щось змінили, там, да, от, там, перемістили там, кудись там, цю точку. Да? Добре, да? Тепер глаз, це око віджали, все. Ми цього не бачимо. Знову ж таки включили, все є. От, тобто щось дуже схоже. Значить, це от таке становище, тобто це зовсім інше становище, де примітивне становище об'єкта замінюється на підрівні. Оці точки, грані, полігони, тобто об'єкт розбивається на певну кількість точок, граней, полігонів, бордерів, елементів і тому подібне. В примітивних такого, як бачите, та ж сама вкладка Modify, ми цього не бачимо. Є просто, от ми можемо змінювати таким чином, інтерактивно. Да? А точок тут немає. От що не скажемо про Edit Poly. І є ще один момент, це Editable Poly. Вони однакові, ці моменти, тобто це, що мається на увазі, у нього становище все одно залишається Plane. Просто на нього діє плагін, не плагін, а модифікатор Edit Poly. Він може відтворяти все, що завгодно. Але в нього основна підґрунтя залишається плейном. А от коли ми цей плейн правою клавішою підводимо до плейну, правою клавішою, і тут у нас є Convert to Editable Poly, то він перетворюється з плейну, фізичного плейну, на фізичний Editable Poly. Тобто це те ж саме, що Edit Poly, тільки це тут модифікатор, а це реальне становище. Тобто його вже видалити не можна, тому що тут плейн видалити не можна. Можна видалити будь-який модифікатор, те, що зверху. А от плейн, як ґрунт, як фундамент, він не видаляється. Видаляється тільки шляхом просто видалення всього об'єкту зі сцени. От і все. От. А так само і тут. Editable Poly – це становище, яке видалити не можна. Видалити можна інші модифікатори, той ж самий Edit Poly працює так же само і так далі. Тому це такі різні. Вони однакові, майже однакові. Це от така головна різниця між ними. Якщо поки що Edit Poly ми не чіпаємо, тобто не переводимо, не конвертуємо, працюємо з модифікатором Edit Poly. Значить, ми накинули зверху модифікатор Edit Poly, щоб далі щось працювати. Значить, ми зробили прив'язку, я маю на увазі, ми включили прив'язку, зробили все правильно, тобто 2,5, там Vertex, тут нажали галку, все. Тепер будемо формувати в цих бордерах нашого DVG файлу, да, наші ці майбутні стіни, наші полігони. Да. Це нижній такий буде пласт, нижній план нашої, потім будемо піднімати стіни. Значить, вбираємо, у нас є модифікатор Editable Poly. Він складається з 3 розділів. Основних 2. Це Selection і Edit Geometry. Інші, вони, скажімо так, перший він нам не потрібен. Це таке
під становище, під фізичне становище об'єкту. Тобто він буде використовуватись як модель або як в анімації. Ну, це, звісно, не до нас анімація. Потім, selection я сказав, soft selection – це не дуже важлива штука, ми можемо не використовувати її майже, це такого, вона, скажімо так, не часто використовується, тому що це не постійно вона, не вимагає постійного залучення. Далі у нас ID Geometry – це важлива штука, звісно. Paint Deformation, теж не важливо, я покажу там потім такі моменти, це теж більше до художнього такого вигляду. Це таке, скажімо так, полігональне змінення, деформація. Це таке. Значить, основне це ID Geometry Selection. Значить, вкладка Selection, тут є основне, це основний підвибір, підвибір оцих от елементів. Точок, граней, там, бордерів і тому подібне. Там, пленів і елементів. У нас, значить, ми будемо зараз поки що працювати з двома першими. Вертекси і edges, тобто грані і еджзи. І торкнемося полігонів. Все інше поки що нам не потрібно. Тобто головне це, в принципі, три оці елементи. Найголовніше це точки і полігони, потім еджзи, а все інше вже ієрархічно нижче. Значить, нажимаємо наші точки під вибір, під рівень точок. У нас вони синім таким кольором. У нас, звісно, один полігон, 4 точки. Зрозуміло. І тепер вибираємо ті точки, які нам зараз мені потрібно зробити, щоб товщина була така, як на плані ДВГ. Тому я вибираю точки, які мені потрібно передвинути всередину, я просто їх вибираю. І ось з того місця, де у мене є оця pivot мій, я починаю його переміщувати. Але так як у мене включена оця прив'язка Enable Axis Constraints, я якраз підказую 3D Max, куди мені треба, от бачите, жовта така лінія, от вона з'являється, це вона показує, я показую 3D Max, куди мені треба підійти. Тобто не підійти, куди мені треба прив'язатися, до якої точки, щоб перемістити. Тобто ми не точку переміщуємо, ми грань там, об'єкт переміщуємо якийсь, або до якоїсь точки. Так як у нас перев'язка по точкам, то воно прив'язується до точок. Я показую 3D Max, що до цієї точки 3D Max мене запитує, зеленим кольором мене запитує, точно до цієї точки, от воно було жовте все, от жовте, бачите, коли ми під'єдналися, зеленим стало. Він каже, от те, що зеленим, правильно, я говорю, відпускаю клавішу миші ліву, і все, воно прив'язалося. Значить, воно прив'язалося туди, тобто я це все тримав, тобто я не відпускав ліву клавішу миші, поки мені 3D Max не перепитав, я згоден, і все, воно перемістилося. Тобто паралельно воно все переміщується, постійно паралельно, але я просто допомагаю йому до точки до якоїсь. Все, тепер певний полігон, він став товщою нашої стіни. Далі у нас йде нам треба наростити полігони, тобто нам потрібно створювати додаткові полігони, щоб можна було ці всі зигзаги заповнити таким чином, тільки такі різні форми. Як ми це робимо? Ми вибираємо нашу грань. Наприклад, вибираємо цю грань, нижню, не наприклад, а цю грань, нижню, переміщуємо її туди, куди нам потрібно, цю точку. Таким же самим способом я теж направляю. Тобто це розумієте, тобто жовта лінія направляє оцю красну лінію моєї реальної грані, мого полігону, відправляю прив'язатися до цієї точки. І Макс мене перепитує, я погоджуюсь з ним і
відпускає клавішу миші. Все, прив'язалося. Тепер як створити новий полігон? Просто ж зажимаємо Shift, вниз, Я тебе говорю, звук там виключаємо, несколько коли... раз выходила, что фатальная ошибка, ты такой, да ничего, в итоге оно вылетело. Вікторія, звук виключаємо. Уже. Чуєте мене? Коли щось говорите з кимось там, вимикаємо звук. Вибачте. Значить, у нас ми створили новий полігон шляхом зажатим шифтом, тобто ми як копіюємо, да? Тільки не виходимо із об'єкту. Тобто не копіюємо окремий об'єкт, як окремий об'єкт, да, кудись там. А всередині одного об'єкту я створюю, тобто нарощую ще один полігон шляхом зажатим шифтом і переміщенням, наприклад, вниз. Да? Тобто мені потрібно вниз. Те ж саме, прив'язка включена, Shift зажатий, все зажато, прям всі руки зажаті, пальці зажаті, лівий этот, і він прив'язується і таким же самим чином я хочу прив'язатися до цієї точки. Все. От воно прив'язалося. І так далі, так же саме. Тобто я ще раз зажимаю Shift, не відпускаючи ні ліву клавішу миші, не Shift, веду до певної точки, от, і відпускаю її. Так же саме і тут. Тобто я доходжу, бачите, до якихось певних таких от бордерів, тобто до певних кордонів, щоб створювати постійно нові полігони. Тобто я не можу зробити повністю все там, все протягнути, зробити. Ні, мені потрібно зупинятися на кожній точці, щоб можна було з кожної там, от, скажімо так, грани зробити нову грань. Тому і відповідно новий полігон. Так же само сюди, Shift, сюди, тут вже вниз, сюди. Тобто ми не оминаємо, от в даному випадку у вас теж саме будуть плани схожі, звісно, не оминаємо ніякі кути і тому подібне. Тобто ми до всього ми доходимо. Тобто тут, принаймні, до сюди ми доходимо. Потім, от якщо у вас такого не буде, наприклад, от якщо в реальному таке буде, да? Тобто от до сюди, наприклад. Тут ми вибираємо ось сюди. Тут, наприклад, можемо так зробити і так зробити. Тобто наростили додаткові полігони. Тут, наприклад, тут ми так не будемо робити, переміщувати сюди. Ми не будемо робити. Зараз, вибачаюся, я вимкнув цей. Так, ще раз вибачаюся, вийшов. Значить, тут ми таке робити не будемо. Тут можна взяти ці два полігони, не полігони, а грані, які знаходяться навпроти, і з'єднати їх шляхом поєднання у вигляді моста, так називається. Ми вибираємо ці дві грані, які знаходяться навпроти, і їх потрібно з'єднати в один полігон, щоб був між ними полігон, коротше говоря. Ми йдемо в Edit Edge, у нас тут є вкладка Bridge. І нажимаємо просто на слово Bridge, на цю, і між ними створюється додатковий полігон. Все нормально, йдемо далі. Тут так же само. Вибираємо тут полігон, не полігон, а грань. І те ж саме Bridge. Все, воно створилося. Далі нарощуємо таким же самим чином. Кути не оминаємо, щоб було легше потім працювати тут.
Так, тут можемо, в принципі, перемістити точку, взяти точку і, звісно, з прив'язкою перемістити по вертексу, да, куди нам потрібно. От. Тут вибираємо наші HD, теж прив'язка. Теж прив'язка, до сюди йдемо. Є тут воно 2 рази, не треба 2 рази. 1 раз сюди, є. Тут ми теж робимо таким же самим чином. Shift зажимаємо сюди. Так, поки що все. З цим тут, в принципі, ладно, залишаємо. Так, тепер тут у вас на ваших прикладах, що я вам скидав, ну, для вашої роботи подальше, у вас там немає таких кривих стін, у вас більш-менш так простіше, ніж тут на прикладі. Але тут можна, наприклад, не прив'язуватися, тут можна відключити прив'язку. Прив'язка включається клавішою S на клавіатурі. Да? Ну, от, бачите, да? Snap Toggles, це от клавіша S, гаряча клавіша. Ми вибираємо цю грань і таким же самим чином переміщуємо туди, куди нам потрібно. Да? От ми перемістили. Тут не важливо одразу прив'язатися, тут можна пізніше прив'язатися. От, і вже коли ви створили додаткову грань, да, от, десь там поблизу, да, нажимаєте вже тепер прив'язка і прив'язуємося до певної от, зони, да, точки, що нам потрібно. Так, тут не так, тут нижче. Сюди. Прив'язку. Включаємо. Так, є. Далі у нас це можна теж сюди. Тут не обов'язково з прив'язкою. Тут і ні до чого прив'язатися. Ну, тільки до грані, але ми не будемо зараз. Тобто можна включити прив'язку грань. Я маю на увазі прив'язка до Edge сегмент, і він буде прив'язуватися до сегмента. Ну, скажімо так, без точок, просто до сегмента. Ну, зараз ми не будемо це робити. Це не обов'язково. Тут так же само без прив'язки наверх. І можна ще раз прив'язатися сюди. Все є. Тут ми давайте точки сюди. Тут так же само беремо цю грань без прив'язки, просто шифтом, да, з зажатим шифтом копіюємо те ж саме. Тут трішки під нахилом, це не страшно. Ми можемо підрівняти 2 способами. Взяти одну точку з прив'язкою і перемістити її паралельно протилежної до ній точці, або іншим варіантом можна вибрати ці 2 точки, зайти до Edit Geometry, і тут є параметр, який вирівнює відносно осі певної. Нам треба вирівнити по вектору Y. Відносно, виявляється, ну, тоді виходить, що відносно осі X. Якщо вирівняти по осі X, якщо потрібно вирівняти, щоб по осі X було рівно, да, то ми відносно Y це будемо робити. Так само і тут. Тобто ми робимо через Y, да, тобто вісь Y, то відносно осі X. Тому нажимаємо отут, там, де внизу, є там, де вкладка Edge Geometry, там є Make Planner, там є такі 3 да, ці вектори вісі X, Y, Z. І ми нажимаємо X. І він вирівнюється відносно, тобто він стає паралельним. Ну і потім з прив'язкою переміщуємо туди, куди нам потрібно. Те ж саме тут продовжуємо, тут можемо просто наверх, без прив'язок. Без прив'язок тут теж можна вибрати, нам треба вирівняти по X відносно Y, тому нажимаємо Y. І тут можемо вниз опуститися. Так, це є. Далі нарощуємо. Тобто, йдемо сюди.
Так, потім наша грань сюди. І ще раз. Так от. Так, тут підлаштовуємо ці наші точки. Сюди, щоб нормально все було. Це є. Також це ми потім теж з'єднаємо. Зараз ми тут це от таким чином. От сюди. Тобто створимо ще отакий от. Це теж там трішки криво, теж вибираємо, нажимаємо Y, все воно рівно стало. Тепер що? Тепер нам потрібно з'єднати, да, тобто зробити ще такий простінок і з'єднати з цим, ну, з цієї частини, да, одну частину стіни з іншою частиною. Але так просто не вийде, тому що якщо ми візьмемо цю грань і цю грань, нажмемо Bridge, то між ними, ну, буде незрозуміло що. Да? От. Це неправильно. Да, от якщо ми візьмемо ці дві грані, вони будуть, і нажмемо Bridge, то між ними буде незрозуміло що. Це я зараз нажав Isolate Selection. Тобто, ну, як в вертикалі там F5, тобто вибираємо об'єкт і нажимаємо внизу на оцей Isolate Selection. І він ізолює нам, ну, те, що ми вибрали. Нам треба зробити додатково на цьому полігоні, от на цьому те, що виділено красним, червоним, нам потрібно там зробити додаткові, ну, ще один полігон, тобто одну грань зробити, ну, відповідно, полігон з'явиться. Як це зробити? Це доволі просто. Значить, ми беремо, виходимо на рівень точок, в Edit Geometry у нас є вкладка Cut, тобто щось порізати, і наводимо до грані, тобто у нас, бачите, такий приціл, тобто він ще не сфокусувався. Тут він вже зробив певний фокус, да, тобто він вже на мушку прийняв. І починаємо, да, тобто від першого грані, від першої грані до наступної. Тобто тут ще поки що приціл, він ще цілиться, а тут вже прицілився і все, ми вистрілили, і все, є додаткова з'явилася грань. Далі ми, звісно, так зробимо, щоб воно паралельно, тому що якщо ми так і залишимо, виберемо ці грані, брідж зробимо, ну, краще, але не дуже краще, тому що це все ж таки крива стіна, значить, в приміщенні, ну, такого, якщо по дизайну, да, але по проекту такого немає. Тому ми підлаштовуємо ці точки, да, беремо ці точки і опускаємо паралельно, щоб воно було от на одній лінії от з тим, що я до якої точки я перев'язую. І тут зверху теж можна зробити. Все, тепер вони на одному рівні. На одному рівні. От, і тепер робимо брідж, і тепер все. Тобто зараз готова вже таким чином, у нас готова наш плейн, який був от такий, вийшов він такий, за допомогою цього модифікатору. От. Тепер що ми робимо далі? Далі нам потрібно підняти стіни, ну і зробити коробочку. Да? Ну, на сьогодні все буде. Якраз ви повинні це і зробити. Повинні будете зробити якраз оце от за наступний тиждень я зроблю завдання, вона вже буде оцінюватися, те, що я сказав про накопичення балів. От, воно буде оцінюватися, і от ви будете складати на протязі до наступного тижня, ну, до наступної пари. От, я викладу відеоурок, звісно, все це буде більш-менш зрозуміло. Значить, тепер нам треба зробити оці от висоти. Да, тобто зробити висоту дверей, висоту, ну, у вас, в принципі, те ж саме буде. Інші критерії не мають значення. Висоту вікон, висоту значить, підвіконня, загальна висота квартири і там висота оцих от вхідних, там, ну, вони там, будемо вважати, що вони однакова висота і однаковий рівень над полом. Поки що без деталь, просто принцип. Принцип буде однаковий, неважливо, скільки буде, оскільки потрібно
піднімати вам висоти. Тобто це буде теж нарощування, тільки висоти вже в 3D. Це було нарощування в 2D товщі стіни в плані, да? А в перетину, да, такого горизонтального. А це буде вже у вигляді 3D. Значить, ми можемо що? Видалити оці непотрібні полігони, це двірні отвори, нам, в принципі, вони не потрібні. Ну, там же буде отвір, навіщо нам? Значить, вибираємо всі полігони. Ми переходимо на рівень полігону, да, 4-й рівень. Ви можете якраз клавіші, от верхні клавіші, там де цифри, да, от одиниця відповідає там, от я перемикаю зараз, от одиниця відповідає за точки, 2 відповідає за еджі, там 3 за бордери, 4 за і 5, тобто воно відповідно, ці клавіші. Швидкого набору, воно от відповідає порядково. Значить, четвертий підрівень, значить, вибираємо це і нажимаємо Ctrl-A, і вибираються всі полігони. Значить, нам потрібно підняти, тобто перший рівень, давайте я так покажу, щоб зрозуміло так, принцип цього методу в 3D Max, значить, як воно працює. Воно працює так, що нам потрібно спочатку, тобто зараз от ми от там, де червона ця лінія, це цей нижній рівень, зараз те, що ми зробили з плейном. Але нам треба зробити так, щоб воно нарощувалося, щоб була от. Да, тобто це перша висота буде, цей рівень підвіконня, потім друга висота буде рівень дверних отворів, потім третя висота у нас буде рівень вікон, верхній, да, висота, скажімо так. І четверта висота, четверте підняття, да, буде у нас це загальна висота. Тобто у нас 4 таких перепади буде 4 етапи нарощування. Да. Значить, перший етап це у нас підвіконня. Ну, в мене там 680. Тобто вибираємо всі вибрані полігони, що у нас є. Вкладка Edit Polygons, у нас є вкладка Extrude, тільки тут ми нажимаємо не на Extrude, а далі ми будемо нажимати на Settings, тобто біля от такої квадратик. Нажимаємо. І тут ми пишемо цифру 680. Все. Нажимаємо галку. Все, воно піднялося до рівня полігону. Добре. Тепер нам треба підняти на рівень дверей. Да? На рівень дверей. Тобто сформувати висоту дверей. Зараз ми сформували загальну висоту підвіконня. Да? Потім висота, значить, далі будемо формувати висоту дверних отворів без урахування віконних отворів. Тобто ми з вибору цих полігонів ми виключаємо оці два полігони, які якраз будуть в зоні наших вікон. Звісно, там будуть отвори, нам не потрібні там нічого, товщі ніякого. Значить, йдемо далі. Значить, висота дверного отвору у нас, давайте калькулятор, тому що математики такі. Значить, у нас 680 ми вже підняли, загальна висота теж від полу до висота дверей наших, да, от дверних отворів 2200. Да. Значить, віднімаємо 2200 мінус 680, тобто різниця нам потрібна. У нас різниця 1520. Тепер піднімаємо ще раз Extrude, тепер вже на 1520. Тепер ми сформували висоту дверних отворів. Тепер нам треба сформувати третім етапом, сформувати висоту вікон. Висота вікон, значить, ми теж вибираємо всі ці полігони, які у нас є. Зараз, одну секунду. Так, повертаюся. Значить, у нас потрібно сформувати висоту тепер загальну висоту вікна наших вікон, да? Ну, ваших свої будуть. Значить, просто аналогічно, звісно, тільки треба вираховувати. Да? Якщо ви ще, наприклад, десь помилилися, зараз теж покажу, це не страшно.
виправити. Тобто це не фундаментально зараз, що ви зробили. Це да, ви робите, ну краще, щоб одразу правильно, якщо там десь помилка, десь щось прорахувалося, не проблема це все перемістити, це все, ну, це все робиться в 3D Max, все це дійсно. Тепер у нас, що у нас? Ми віднімаємо наш 2200 мінус 1420. Ой, 2200 мінус. Так, 780 нам треба ще наростити додатково, щоб ми вийшли на рівень, оцей от рівень, верхній рівень вікна. Теж вибираємо все, що є. Верхній, звісно, полігони. Екструд, тобто ми не вибираємо, воно залишається як є, якщо ми нікуди не виходимо. Значить, залишаємося як є. Піднятися нам треба на 780. Все, тепер це третій рівень, де ми сформували вже висоту, реальну висоту вікон. Але бачимо, що висота так і продовжується для дверей. Тому можемо тут зробити якраз, щоб ця от, перемичка була над дверми. Да? Ми вибираємо ці два полігони, які становляться, які знаходяться навпроти один другого, і зробити їм те ж саме, тобто брідж. Вийдіть Polygons, Bridge. Тут не треба нажимати на Settings, тут можна просто нажати на Bridge. Так само, як ми робили з гранями. Те ж саме виходить і з полігонами. Тобто між ними створюється вже не полігон, звісно, а група. Ну, не група, група полігонів. Замість двох створилося от 4. Да? Все, у нас сформовані двері, сформоване підвіконня і сформовані висота вікна. Тепер нам потрібно сформувати всю висоту нашого приміщення. Тому у нас є висота от ця 400, да? Тобто у нас ще не вистачає наростити, нам потрібно ще 400. Але як нам тепер вибрати? От якщо у вас так ви вийшли, там щось дьорнули, да? І ви вийшли від вибору від цього вибору вікон, да? Ой, вікон маю на увазі цих полігонів. Вибирати кожен полігон, особливо, якщо ви будете залишатися на Select and Move, то ви будете отак, от щось у вас там таке буде творитися, да? От такі моменти у вас будуть, не дай Боже. Ну, по-перше, ми виходимо, пам'ятаємо постійно, що Select and Move ми перемикаємося на просто Select Object, тому що, щоб нормально вибирати об'єкти. Але вибирати тут нічого не потрібно, отак от, штучно. Треба просто вийти на вид збоку якийсь. Таким захватом, такою рамкою, да? Давайте вимкнемо цю жахливу сітку цю. Захватом вибираємо верхню частину полігонів. Так, вибираються ще вертикальні, але вони вибираються разом з верхніми. Тому ми ще раз йдемо на вид збоку. І зажатим альтом ми тепер прибираємо з вибору оці от вертикальні полігони. Да? Тобто, не до кінця, звісно, цю рамку, да? Так, щоб тільки обрати вертикальні. А горизонтальні залишаються. Все, тепер ми пишемо extrude. Скільки я там сказав? 400 мм. Все, тепер ми сформували всю висоту нашої квартири. І тепер, щоб закінчити з вікнами, теж саме робимо. Тут ми робимо брідж, тут ми теж робимо брідж. Отаке у нас вийшло. Отака коробочка у нас вийшла. І у вас повинна вона вийти теж більш-менш схожа. Це такий перший варіант. Я покажу на початку наступної пари, я покажу вам другий варіант. Він трішки простіший, але менш точніший. І він не всюди використовується, але теж є, він теж робиться в 3D Max. Це там шляхом видавлювання і шляхом, такий є там проблінг, це як сказати правильно, це видалення якоїсь форми шляхом
задіяння якогось об'єкту. Ну, як от, якщо ви це проходили на другому курсі по архікаду, це от є в архікаді, це теж, тобто ми підлаштовуємо якийсь об'єкт, да, і цей під певний об'єкт можемо підрізати вниз, вверх, це те ж саме. Схожий такий метод. Схожий метод. Це от є от в цьому, скажімо так, в другому підваріанті третього варіанту, так можна сказати. На сьогодні все. На сьогодні все. У нас там трішки часу залишається. Ми до кінця побудемо з вами. Тобто не вимикайтеся, нас перевіряють. От була якраз перевірка на парі, хто спостерігав. От, тому залишаємося. Значить, я все виклав, цей урок якраз записаний, я викладу в Google Class сьогодні і минулий теж, що був. Тому вже на наступний раз я створю завдання теж сьогодні, щоб вже поступово могли це все додавати. Значить, створю завдання. Створюю, я от якраз зроблю скрін, що нам потрібно зробити, да, тобто до якого етапу ви повинні дійти за тиждень. І це от на протязі тижня до початку наступної пари ви от прикріпляєте все до другого завдання, воно вже буде оцінюватися, як я вже повторююсь. Це вже от якраз буде стосуватися накопичення балів, це вже ми йдемо по робочому плану нашому, ну і далі. От, тому на сьогодні все. Дякую вам. Ще раз, ми залишаємося до кінця. У нас там скільки, 10 хвилин залишилося, потім вимикаємося. Дякую вам за пару. На все добре вам. До свидания, спасибо.